Давид вважав, що саму духовну незалежність Україна здобула, коли з'явився в нас Кобзар. Що ця матриця була настільки була закодована і настільки була органічна для народу, і настільки універсальна, що після того українців як нації і мову практично знищити було дуже важко, тому що вона в собі нагромадила дуже великі сили опору. І він завжди, він надзвичайно вірив. Він вірив в такий проект, як помаранчева революція, яка потім настала помаранчева революція. Але він вважав, що українці дуже терплячі, дуже миролюбні, дуже добрий народ. Але коли українці піднімаються, зупинити цю стихію практично неможливо, тому що це є органічна частина от нашого буття. Правда, я її зараз не добачаю чогось в наших людях. Але, очевидно, Джеймс таки мав рацію. Ні, ну бачиш, мені я звернув увагу на те, по-перше, що він пише, що геноцид, от він чітко нам підкреслює, що геноцид. Ну, по-перше, називає хто. Називає Рафаеля Лемкіна, так, який про це сказав у 44-му році, і він дуже чітко пише, що це не треба розуміти як просто винищення, суцільне винищення там на якогось народу і все, і так далі. Тут треба розуміти дуже широко, що це просто накладання там, одного культурного зразка на інше, на домінування. Це може бути не винищення тільки певної групи. Це може бути винищення... Винищення письменників, так, як може на цієї умови. Це не є просто винищення, суцільне винищення народу, як, наприклад, Холокост і так далі. Тут це одне діло. Тут треба, він, як це сказати, увиразнює певні деталі. Більшість найважливіших документів про Голодомор опубліковано. Після незалежності, очевидно. Багато було в пресі, коли я написав... Рапорт американського конгресу, тритомник, зібрав тритомник усних свідчень. В нас було фактично тільки офіційна радянська преса, але від преси можна дуже багато знати, можна дуже багато бачити. Наприклад, мінімальний партійний документ 18 листопада 32 року. Але ми мали від преси урядовий документ, щоб якщо люди не мали хліба, можна збирати. Вони були, очевидно, злісними шкідниками хлібозаготівель, і можна зробити натурштрафи і збирати. Ну, курки, інші їжі, і якщо людина не має хліба і забираєш від нього картоплі, це ясно, що хтось буде холодний. І так і було під час Голодомору. Він коли писав про геноцид в Україні, наприклад, то він брав попередні оці міазми, які йшли на Україну від нашого старшого брата. Вони постійно, оця імперська ідея, яка постійно продукувала сама в собі ворожість до України і мрію про захоплення, як колись це була мрія про Константинополь, то згодом вона перемістилася, і навіть зараз вона перемістилася до Києва, ця мрія російська, мрія російського міра. Росія без України, без колиськи християнства, вона втрачає свій ментальний, духовний, історичний центр. Не можеш вона. Тягне з елементарного. Не можеш вона. Я правда, як ще на початку 90-х Бабурин казав, хотіть столицю Києва, будіть вам в Києві. Тут же ж йдеться, що імперія має імперію зберегти. Так, а столицю вона ж перенеслася з Москви в Петербург і так далі. Можна і на Волгу, можна і в Київ. А суть то не та. Ось той же Мейс, вже в іншій праці, він
цитує Шпенглера, ми Шпенглера одного цитуємо, а він цитує в тому плані зв'язаний з Росією. І навіть Енгельса цитує, теж пов'язаний з Росією. Він і теж читав все, він читав все як справді український патріот такого стопроцентного плану, тому що він все це україноцентричне в нього прочитання, навіть Енгельса. От, коли він пише, що, мовляв, ця імперія в годину розплати, і це цитує, от ставить Джим Лапки, точно слова, в годину розплати будуть згадані їй все те, що вона забрала в інших народів, починаючи з території, кінчаючи культурою. Все це він цитує. Так само цитує Шпенглера про те, що ця новий цей більшовицький Шпенглер до цього ж дожив. Енгельс не дожив, а Шпенглер і це побачив. Каже, що це не має ніякого зв'язку навіть з Петровською імперією, тому що та орієнтувалася на західний вже зразок. А це, каже, більше на той азіатський момент, коли прийшла Орда і так далі. Це звідки це Джеймс у тому ракурсі, що звідки йде цей азіатський ренесанс, він так глибоко брав Хвильового. Але то вже інша тема. Я хотів би, щоб ти розказала, бо ми розказали про Америку і про нас. І я хочу саме те, що в Києві більше, це не є, що ми відходимо в бік від Мейса. Ні, навпаки, це інша, так би мовити, як сказав, от у Америці, от у нас, от в Україні. От, тут ми ще не говорили геноцид, не тільки Голодомор, тут навіть Голодомор не можна було ще. Тут навіть сміливість була Мусієнка, що він Голодомор, це було написано. Так. І той же, отут оці вже смерті оці починаються. Це теж важко вкладається в голові. Yeah. Помер Мусієнко, помер Володимир Маняк, померла Лідія Коваленко. Це було на твоїх очах вже хоч би з тієї простої причини, що ти щодня з ними зустрічалася як редактор. Тим більше редактор такої книжки, яка постійно збільшувала свої обсяги, де всякі капості до таких, що важко пояснити, що зривали назви, і ти десь їх там вишукувала, ну, якісь речі незбагненні. Але вже смерті, оці останні крапки, смерть Мусієнка, смерть Володимира Маняка, вони смерть були незахищені. Ти ж збагни. Мені іноді здається, мені звичайно говорить, кричить і плаче кривда. Іноді ця кривда, коли, знаєш, ночами, коли я згадую Джеймса, ця кривда мені отак горло перехоплює, мені хочеться, я готова, знаєш, ображатися на цілий світ і проклинати весь світ. Але я розумію, що це несправедливо буде. Я розумію, що я не права. Не річ в якійсь моїй особистій образі. Річ в тому, що для нас, українців, не треба ніяких спецслужб, щоб ми самі себе з'їли. Іноді не даремно кажуть, що ми самі собі найбільші вороги. Ми не можемо. Оця ненависть, злоба, ревність, яка іноді оточує, особливо оточує людей, не тих, які ходять, які показують в світському житті, а людей, які говорять про совість, про мораль. Взагалі, людей слова, отого ще слова з нашої вічної таємниці, ставлення до таких людей взагалі буває дуже вороже. Маняк жив в дуже ворожому середовищі. Те, що його оточували люди, які йому руки цілували, які його любили. Джеймса те саме було. Його любили друзі, його любили бабці на базарах. Але взагалом, в загальному вияві, Джеймс жив абсолютно в ворожій атмосфері. В абсолютно ворожій атмосфері живу я. При тому, що я маю друзів, які мене підтримують, які до мене дзвонять, які про мене піклуються. Але загальне тло, воно абсолютно вороже, воно настроєне проти мене. Будь-який мій промах, будь-яке неправильно сказане чи необережне слово, воно завжди обертається проти мене. Це починається атака у пресі, це починається атака в інтернеті. Це не сходить просто злобою. Киплять статті, киплять цілі книги, написані про Джеймса. І написані не
не без аналізу. Написані не це явно, що люди не читали цих книг, які показав, які подарував Україні Джеймс Мейс. Їм важливо сказати, що він був поганий, що він був прислужник американського імперіалізму, що він там чинив якісь підступи проти України. Вони їх не цікавить істина. І загалом я вважаю, що проблема друзів біля Ліди і Володі було мало, а ворогів було дуже багато. Дуже багато. Я ж пригадую, коли під час ГКЧП ми з Маняком бігали по Києву і просто розносили плівки від цієї книги, щоб зберегти їх. Ми думали, що він вже показував список, хто потрапив в перший список під арешти. І він гіпотетичні. Гіпотетичні, яких, слава Богу, не трапилося. Але він бігав, і ми не змогли знайти людей, яким він довірився. Бо, каже, до тих точно прийдуть. А тому я не дуже довіряю. Той може спалити, той перелякається. Розумієш? Загалом такої суто людської підтримки у Маняка не було. Не було в Ліди. І не було абсолютно у Джеймса. Джеймс виживав супереч. Тут в Україні, я не знаю, я іноді його просила і плакала. Ну поїдь, ну залиш мене. У мене тут діти, а ти виживеш. Я ж бачила... Вернися в свою Оклахому. Вернися в свою Оклахомщину і... Там було 5 гектарів у нього, землі, я вичитав так, опаленої землі для... Червона пустеля, так, як це. Але 5 гектарів, і там мама жила. І там і озеро було. І озеро зі зміями. І дерева. І прекрасна погода, 50, і білочки, 50 там, градусів з плюсом щодня. Але я його просила, вернися в Нью-Йорк, знайдеш собі роботу, якось воно це. Ні, в нього була тверда установка. Тут же містика. Тут я... Все-таки без містики, от як ці смерті, помирає Мусієнко, помирає, це все на наших очах було. Помирає Маняк, помирає Лідія Коваленко. Маняк, ну я розумію, це було напруження, він вже думав, що це все зроблено, і тут ця ГКЧП, і тут справді він хоч... Хай хоч плівки, книжку він вже був, навіть змирився, очевидно, так, з тим, що її не буде. А тут хай хоч плівки збережуться. Так. А в Ліді тут ти прекрасно це, от я навіть якось випустив це, коли ти описуєш, що як до неї йшли люди, що вже не вміщалися навіть приміщення спілки, і вона вже збирала їх десь майже на стадіонах, як оці місіонери, секти християнські. Люди хотіли виговоритися. Вона коли... Такі ці місіонери напівтеатрально це все кажуть, Христос з тобою. Але, Васильку, ти зможеш вислухати? Дивися, скільки ти можеш вислухати, скільки ти можеш перепустити через себе такого болю? Це біль вселенський. Це я тобі скажу по собі, знаю. Я не хочу там бути дуже сентиментальною, але я по собі знаю, коли люди приходять тобі, як дружині Джеймса Мейса, розповідають, бо вважають, що я повинна це знати, і розповідають тобі з такими деталями. А перечитати, а жити постійно в цьому вареві. І замість того, коли ти виходиш на людей, ти хочеш якогось співчуття, якоїсь доброзичливості, якоїсь ласкавої розмови, ти теж чуєш, що Янки геть з України, як йому постійно кричали, і на Верховній Раді, і на телеканалі, коли його зустріли, його геть з України. Ніхто не задав собі труду поцікавитися, що ж він все-таки робить. Він не займався в Україні такою великою науковою працею. Просто він був трудоголік і беріг буквально кожну хвилину. Ну, іноді він розслаблявся над друзями, він дуже любив людей, він дуже любив з ними спілкуватися. Він черпав звідти інформацію, черпав звідти силу. Але в основному він дуже тяжко працював. Це робота в газеті «День», де він редагував англомовну версію дайджеста. Це
постійні колонки, це викладання в Києво-Могилянській академії. Це дуже велике навантаження. І плюс він постійно тримав завжди в запасі якусь роботу. Я завжди, і тримав мене завжди в цьому, на цьому нерві, щоб я завжди була готова при будь-яких перипетіях знову повернутися до якоїсь статті. Ти ж знаєш, що така... До речі, про статті. От я, ясно, вже, як це сказати, він і залишиться справді дослідник Голодомору, геноциду, це само собою. Але тут мені, от я тепер, чесно кажучи, в цьому збірнику «Ваші мертві вибрали мене». Це я вже сказав про цей вислів. Ну, цей вислів, ну, я думаю, що я не хочу високих слів. Поки ми будемо, поки цей вислів буде, поки цей вислів, це як його, ну... Пояснення. Його вислів, його вислів про нього. Ми з ним були в редакційній раді журналу «Сучасність». Це якраз почався нове тисячоліття. Ось тоді редакційна рада, тоді ми були ще перед тим, коли, ну, як я вже сказав про цей злам століть і тисячоліть, то от вже в останні роки того століття ми з ним були навіть в один рік лауреати журналу «Сучасність». Якраз я пригадую, як тоді мене вразили ці його статті про Леніна. От він захотів про Леніна. Ось його... Всі твори Леніна є і в українському, і в російському варіанті. Твори Маркса і в українському, і російському, і англійському варіанті. І навіть Сталіна, і рішення. Тобто він це все пройшов. Він знав дуже добре. Наташа не розуміла, чому я купив Сталіна. Ну, якщо хочеться розуміти Голодомору, треба розуміти, що Сталін наказав, сказав публічно в пресі. І тобто вона думала, що я божевільний, коли я сказав, давай 10 доларів. І я побігав на Петрівку і купив 13-й томник Сталіна. І він прийшов сюди, і він приїхав сюди, і він таке, я вже сказав, що як 100% патріот, ну це одна справа, а тут ще який вчений. Я тоді сприйняв, тоді я пригадую, як ми Волкогонова читали, коли Леніна було розвінчено. Ось, і він пише ці статті, цю статтю, ну, розвідку, скажімо так, про це, про Волкогонова, і пише з точки зору знову україноцентричну. Був Волкогонова, який ближче, ніж Оклахома до нас, так він Україну, не, Україну розвінчуючи Леніна, він України зовсім не бачить. У нього це трагедія руського народу, розумієте? Ось в чому справа. А от американець Джеймс Мей з точки зору українця розписується все. Він взагалі готувався, все. Він готувався до дискусії з Волкогоновим. Так, той він, не дуже, я чув він про це. Буквально, місяць, чи через два після... Він за цю розвідку отримав премію журналу «Сучасність». І це дуже якраз... І що мене просто здивувало, наскільки злободенна, наскільки сучасна нині ця стаття. Наскільки, як він пише, що Ленін, як він зразу начебто там той же П'ятаков проти того, щоб давати націям самовизначення. Це й дає, але щоб потім ще гірше, на гіршу зашморг глибше закинути. Сталін спочатку за українізацію, являється, був великий цей, щоб потім ще дужче. Він з точки зору справді так україноцентрично, Мейс розробляє справді українську позицію. Тобто він не сам, він не позиціонує себе як українця, але те, що він написав, позиціонує його як, ну, як 100% українця. Тут вже просто інакше не скажеш. А вже що зовсім мене здивувало, це вже, так мовити, вершина мого подивування. Це про розстріляне відродження. Ну, я знав його, як це сказати, такий не просто навіть зацікавлення, а навіть якусь лірику про до цього. Ти сама мені казала, як він, навіть побачивши групку нашого, представників нашого покоління, ми ще були тоді молодші на 20 молоді, років. Так, він побачив нас і казав, що ми нагадуємо йому групу, де був Хвильовий і всі інші з розстріляного відродження. Ось. І тут я читаю про... розстріляне відродження, і це вже не історик, а це вже літературознавець пише.
І це не просто, це все дуже тонко. Як він пише, і згадує не тільки свого улюбленого Хвильового. Хвильовий був і героєм його дисертації. Він тут і згадує Тичину, і згадує, і завжди згадує, ну, у дискусі, в контексті. Він згадує, як пише, як побивається бідний Тичина, наш геній, що Горький мовчить. От такий період, а Горький мовчить. Ні, не мовчить, каже Джеймс, і цитує, що він каже, що Горький пише Слісаренку, що зачем на українською наречі переводить мою мать? Це ж все понятно. Коли кажу, всі тут думають над всемирним язиком, а ви на какое-то наречі такий роман переводите. От такі, які речі. Тобто у нього навіть з іронічним підтекстом, але історичний цей дискурс, він завжди його чітко вказує. Чітко це все. І завжди, і він якось, в мене таке враження, що він навіть словом любується. Він цитує не тільки, от він цитує, коли цей контекст нових татарів, ось, він цитує Блока, скіфи, навіть от, і Блока він сприймає, навіть ті рядки, що ми в юності цитували, бо скіфи Блока і Русь Блока, то теж була наша лектура. Він це все цитує. Тобто, в чому я продовжую цю, що це якась містична річ, що ось просто після цих статей аж просто не віриться, що людина просто може так зацікавитися. Це може писати тільки людина, яка просто, ну, україноцентричною з'явилася на цей світ. А не будучи американським студентом лівих переконань з марксистським цим. Ну, я писала про це, ось, що він вважав, ось, що це ось місія. Чому я говорю про містику, розумієш? От, а я про такі... місію. Так. Тут місія, так, містична місія Мейса. 3М. Треба розуміти, що... Я іноді на нього дивилася, він взагалі була велика дитина. В чомусь. Дуже безнадійно, безнадійний у побуті. Це... Да. Треба нам знову почати все спочатку. Тобто цей індіанець, значить, ну ми там, я не знаю, з босоного оклахомського дитинства не будемо, ну хоча б з того університету, ще спочатку в Оклахомі, де він, як всі тоді, не забуваємо, кінець 60-х, то тоді ж ліві були не тільки в Європі, а і в Америці переважали. І він тоді читав Леніна, Маркса і всіх, так? Чи тільки з Маркса він починав? Він перехворів всіма хворобами, які існували тоді, тодішньому студентському житті. Він був лідером проти В'єтнамської війни. Потім він якийсь час захопився ісламом. Він вивчав дуже детально іслам і потім мені дуже багато пояснював. Тому що я маю переклад, російськомовний переклад Корану, але я дуже мало що можу збагнути суті, особливо цих сур, я би хотіла, мені це цікаво. Потім він цікавився буддизмом, оскільки він... І це вже легендарно, як він жив з Далай-ламою в студентському якомусь приміщенні, це вже... Ми ще тоді це знали. І так, це... але мені це було дуже цікаво, і я ж хотіла знати, про що вони розмовляли. Повість студент тих років, довге волосся. Так, хіпі, все це... Так, все це, він перехворів. Потім він зацікавився марксизмом. Логічно. Лива ідея. Дивно, що він єдине, що я ще не чув, щоб маоїстом він був. Оце єдине, що прекрасно він знав. А все інше він... Головні цитати мав, оскільки в нього дуже хороша пам'ять. І при ньому я іноді так іронічно слухала своїх друзів, які думали, що Джеймс там куняє чи не слухає. Джеймс наступного дня міг переказати в деталях, в інтонаціях, про що була розмова. Настільки він мав хорошу пам'ять. І візуальну, і слухову пам'ять. Він дуже добре все запам'ятовував. І це втягував в себе дуже багато. Це звідти, коли я дуже пильнувала за своїм язиком, щоб не сказати там русизму чи якогось суржика, тому що Джеймс міг моментально перехопити. І в якійсь мірі Джеймс частішою українською мовою розмовляв, ніж я. Тому що я при ньому. Про мову. Так. Ось, до речі, я хочу, щоб ми перейшли вже такий розділ дуже важливий, те, що
У Ніцше називається «людське, надто людське». Ти з ним прожила, мабуть, більше 10 років, так? 14 років. 14 років, ось. І, ну, звичайно, мовою він спілкувався. Є тисячу всяких, кожен може згадати. Ну, в цій книзі, крім оцих статей, про які я хоч два слова сказав, є ще, це останній якби розділ, де колонка у газеті «День». Там була і англійська версія, він там теж працював, і колонка в нього була, і він, ну, на всі теми. Він не просто, як у нас, мені, чесно кажучи, нинішні журналісти такого штибу своєю поверховістю, вони мене не, ну, як кажуть... Не цікавлять. Так. Поверховість Джеймсові закинути міг тільки якийсь ненормальний, тому що поверховість у нього просто була виключна з його скрупульотністю і сумлінністю. Так, я вже говорив і про, як він до голоду йшов, як він тоталітаризм, до речі, про тоталітаризм. Все те, всі наші болячки, він з точки зору україноцентризмкості, він це все діло дивився. Він про тоталітаризм, як це з'явилося, коли це з'явилося вперше, як Муссоліні, це навіть німці, навіть він пише нам, підкреслює, що навіть той же Гітлер називався авторитарним режимом, а не тоталітарним. Тобто цей тоталітаризм, який вважав, що у нас є один, а в тих же нацистів був зовсім інший, і у нас гірший, тому що класовий підхід, у чому вся страшна зараза класового підходу, що це може бути в сім'ї, навіть поруч у Сталіна, в того ж його найближчих поплічників, дружини могли бути ворогами з точки зору класового і сидіти... Постійний пошук ворогів. Так, сидіти в тюрмі. В цьому він мав бути достовірним. І в цих його колонках, в цих його, так мовити, пасажах з приводу завжди була якась гострота зацікавлення. От що я помітив. І паралельно в цьому, паралельно з цим, от що мені що цікаво, він був, як ти пишеш, безпомічний в житті.